День батька. На офіційному рівні в Україні його впровадили 4 роки тому, аби підкреслити важливість татусів та зміцнити інститут сім'ї. Цей день планували зафіксувати у святковому календарі ще у 2001-му, але з датою визначилися лише у 2019-му. Тепер День батька в Україні відзначають кожної третьої неділі червня, так як і у всьому світі. Скажу відверто, про цей день я дізнався не так давно, завжди знав, що існує День матері, а ось про те, що є День батька, дізнався вже коли сам став батьком кілька років тому, і приємно, що такий день є. Справді, такий весь акцент все ж таки більше про День мами, тому що святіше за маму, мабуть, нічого не може бути, але ми татусі також не пасемо задніх, я десь роки 2 тому ось так активно почали святкувати і в соціальних мережах. Я не можу сказати, що це прямо от ми святкуємо День батька. Це б, якщо дружина згадає, то так. А якщо ні, то ні. У перший День батька відсвяткували в США 19 червня 1910 року. Запропонувала зробити нове свято для всіх татусів Америки донька багатодітного батька, який виховав 6 дітей самостійно. Вона звернулася до місцевої влади і вирішили святкувати його у день народження її татка – 5 червня. Втім, підготовка затягнулася, тож уперше День батька відсвяткували 19 червня. Пізніше традиція поширилася й світом. Батьківство – це партнерство, це дві сторони, ну, в ідеалі. І тому роль батька теж треба піднімати і нагадувати батькам, татам. Тому що нюанс же в тому, що батьки, хоча ніби батько в одині – це чоловік, але батьки в множині – це і чоловік, і жінка. Тому це свято – хороша нагода нагадати татам, що вони теж частина виховання дітей. День батька – це найважливіше свято, звичайно, після Дня матері, тому що без батька не було повноцінної родини. Я думаю, що перебільшити значення тата, батька у житті кожної дитини і дорослої людини неможливо. І якщо є День матері, то обов'язково має бути і День тата, тому що це батьки, без яких не може бути нового життя. Останнім часом це свято набуло особливого значення для України. Безліч татусів вимушені захищати своїх дітей і країну від окупантів, кожного дня ризикуючи життям. Зважаючи на те, яка кількість батьків українських дітей і вже дорослих українців зараз на фронті, звичайно, День батька – це те, що ми маємо святкувати, дякувати. Ці свята – це вони набули якось такого більш святого значення, тому що це дійсно якась така накриття, наше накриття – це мама і тато. Через страшну війну багато родин розділені, але діткам потрібно чесно пояснювати, чому тато у це свято не вдома, переконує телеведуча і психологиня Юлія Зорій. Пояснювати потрібно так, як ви і пояснюєте взагалі, чому зараз батько не поруч, де він знаходиться. Так, тому що не лише у День батька він не поруч, і це залежить від кількох факторів. Ну, по-перше, це вік вашої дитини, ми теж повинні враховувати це при поясненні, темперамент, емоційність, те, як дитина сприймає будь-яку інформацію, і кожна мама краще знає свою дитину. Сьогодні День батька відзначають у близько 40 країнах світу, серед яких США, Канада, Південна Африканська Республіка, Японія, Франція, Швейцарія. Напередодні свята ранок у великому місті зібрав привітання від знаменитостей для усіх татусів країни. Для тих, хто поряд із родиною, і для тих, хто у цей день на відстані. Дорогі татусі, я щасливий бути сам татусем і дуже люблю свого батька. Хочу побажати нам стійкості, міцності. І пам'ятайте, що найголовніше – це приклад для діток. Пацани, вітаю нас усіх із цим святом. Все було недаремно. Любові і ніжності нам від наших дітей, дочок або синів, незалежно від їх віку. Я вітаю всіх чоловіків з Днем батька і зичу, щоб ви відчували гармонію і щастя у стосунках з дітьми. І, до речі, у стосунках з їхніми мамами. Ну що, тати, я вас вітаю, точніше нас вітаю з нашим днем. І не забудьте привітати своїх татів, якщо ще є така нагода. Бажаю вам, щоб ваші діти завжди вас радували, завжди тішили і ви завжди могли ними пишатись. Я хочу побажати нашим чоловікам, батькам, якомога швидше повернутися додому в обійми до своїх діток. З Днем батька, рідні!
І ви не забудьте привітати татусів. Цього року це свято відзначають у неділю, 18 червня.